Минулих вихідних більше десятка вихованців дитячого садка у місті Збараж було госпіталізовано із отруєнням. У трьох із них уточнений діагноз – сальмонельоз. Що стало причиною інфікування? Сьогодні про це говоримо і у програмі «Тема дня», і хто нестиме відповідальність. Про це говоримо із нашим гостем Володимир Паничев. Сьогодні у нас в гостях. Доброго вечора. Доброго вечора. Володимир Паничев – заступник директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Але спершу я пропоную подивитися сюжет, який підготували наші журналісти. Вони сьогодні їздили у дитячий садок в Збаражі, тож прошу переглянути. Збаразький дитячий садок «Калинонька» тимчасово закритий. Там проводять протиепідемічні заходи. Працівники обласної держпродспоживслужби знайшли у закладі немарковані курячі яйця, які стали джерелом розповсюдження сальмонели. Зараз вони проводять розслідування того, як немарковані продукти потрапили на кухню. Були відібрані обстежені і контактні, персонал, діти, були відібрані продукти, страви, готові страви, сирі продукти. І з яєць сирих, що були в садочку на момент обстеження, які були не марковані, виділений ідентичний збудник сальмонелла ентерітідіс. Завідувач садочку Ірина Левицька каже, що в отруєнні немає провини працівників дитячого садочку. Пояснює, вони не закупляють яйця. Один постачальник, який виграв тендер, привозить їх у всі дошкільні навчальні заклади району. Розповідає, в останній партії було 720 яєць. Вони мали сертифікат якості, який перевірила медсестра. Чи марковані продукти не звертала уваги. Ми йому довіряємо добросовісно, тому що є... Що яйця нормальні. В важких стані, слава Богу, немає. Є такі працівники і діточки, що взагалі не мають ніяких симптомів. Всі результати досліджень працівники Держпродспоживслужби передадуть правоохоронцям, які мають провести власне розслідування. Нагадую, ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож маєте питання, телефонуйте, запитуйте. Телефон 25-25-97. До нашого гостя я хочу запитати, які уточнені і дані на дану годину, скільки хворих, яка кількість і в кого точно діагностовано сальмонельоз? Станом на 15-ту годину діагноз гостра кишкова інфекція і сальмонельоз, я потім скажу пізніше, скільки в кого, поставлений 20 хворим. Із них троє дорослих і 17 – це діти. У 16 випадках діагноз підтверджений вже виділенням сальмонели ентерітідіс. Отже, можна абсолютно з певненістю говорити, що цей спалах викликаний саме цією сальмонелою. Стосовно того, що було подано в сюжеті, я хочу дещо уточнити. Епідрозслідування розпочате обласним лабораторним центром, лікарями-епідеміологами 28 числа, після того, як були отримані перші термінові повідомлення про власне захворювання на гострі кишкові інфекції. Тоді ще не було діагнозу сальмонельоз. Виїхали фахівці обласного лабораторного центру і розпочали епідрозслідування. В ході цього епідрозслідування 28 числа, яке було розпочате, була зібрана інформація, яка потім дала підстави вважати, що захворювання пов'язані власне із цим об'єктом, із дитячим садком. Під час проведення підрозслідування, я скажу, що мета підрозслідування полягає в тому, щоб вияснити джерело інфекції, вияснити шлях передачі від джерела до дітей і персоналу, з'ясувати фактори, які сприяли цій передачі інфекції, і запропонувати заходи, щоб припинити дію цього небезпечного фактору і убезпечити таким чином інших дітей та персонал, які ще не захворіли. З цією метою було багато чого зібрано, і, зокрема, були відібрані проби харчових продуктів. Саме із тих яєць, які відібрали працівники обласного лабораторного центру, в суботу
минулу, і була виділена сальмонелла ентерітідіс. Керуючись вимогами законодавства, обласний лабораторний центр проінформував Держпродспоживслужбу про результат виділення з тією метою, щоб вони вчинили заходи, застосували адміністративно-запобіжні чи інші запобіжні заходи. На момент відбору яєць вони дійсно не мали документального супроводу, вони не мали маркування і зберігалися без холоду, просто такій тарі в мисці. Тому щось говорити зараз про походження цих яєць, ну, якби поки що неможливо, для цього треба проводити додаткові розслідування. Я думаю, що це вже сфера діяльності органів правопорядку. Але все-таки хочеться зрозуміти, якщо чия найбільша відповідальність в даному випадку за те, що сталося, чи можна було уникнути поширення зараження завдяки там більш уважного ставлення працівників самих? Ну, дивіться, на рахунок так званого поширення, бо зараз починаються там деякі коментарі, що дехто щось там не так зробив, я хочу сказати, що інфікування відбулося або 22-го, або 23-го числа. Тобто інфікування відбулося одномоментно. І всі діти, які були на той момент, а це більше 62 чоловік і 47 чоловік персоналу, вони саме тоді ризикували заразитися, і частина з них захворіла. В подальшому ланцюжків епідеміологічних, тобто, щоб від когось вже були повторні зараження, немає. І, як правило, при таких спалахах, а це саме як спалах кваліфікується, і не буває чогось подібного, тому що фактор діє одномоментно. Хто несе за це відповідальність? Несе відповідальність за це той, хто здійснює харчування. В даному випадку це, звичайно, дитячий навчально-виховний заклад. Вимога, що харчування має бути безпечним, забезпечується за рахунок того, що є документи, які засвідчують безпечність та походження харчових продуктів, за рахунок того, що ці продукти зберігаються в належних умовах, і за рахунок того, що дотримується технологія приготування блюд. Для блюд, які містять в собі курячі яйця, передбачена подвійна термічна обробка. Тобто, у нас на сьогодні під підозрою сирники, в яких, очевидно, використовувалися яйця, і в нас під підозрою омлет. Так, є така вимога, що після підсмажування ці блюда мали ще проходити додаткову термічну обробку в духовці. Тому це робиться на той випадок, що якщо в сировині, яка використовувалася до приготування блюда, є сальмонелла, щоб термічна обробка знезаразила це блюдо. А те, що сальмонелла дуже поширена в середовищі зовнішньому, це так. Те, що в Тернопільській області, як і в усій Україні, регулярно реєструються спалахи сальмонельозу, це дійсно так. І те, що курячі яйця є дуже часто фактором передачі, це теж є фактом. Джерелами сальмонельозу є хворі тварини і хворі птахи. А факторами передачі є продукція тваринництва і птахівництва. Тому при використанні яєць треба дотримуватися певних вимог безпеки. Про вимоги безпеки ми трохи пізніше ще поговоримо. Хочу зараз дізнатися, в якому стані зараз діти, де вони знаходяться і скільки знаходяться на стаціонарному. У всіх захворілих форма перебігу середньої тяжкості, тяжких, немає. Всі, хто потребують госпіталізації, госпіталізовані в Збаражі, розвернуті додаткові ліжка. Частина госпіталізованих в інфекційному відділенні і розвернуті додаткові ліжка на базі дитячого відділення. Діти і дорослі отримують тіотропну терапію, адекватну їхньому стану, так що там турбуватися немає. Знаю, що сам дитсадок зараз на карантині, так?
Ну, лабораторний центр за своїми повноваженнями не вчиняє ніяких дій по стосовно заходів типу закрити, припинити і тому подібне. Ну, це за даними Держпродспоживслужби, вони сказали, так, що ну, я теж зустрічав це повідомлення, що дитячий садок закритий. З точки зору мене, як епідеміолога, там на сьогоднішній день зроблено все, що необхідно. Фактор передачі встановлений, заходи по припиненню його дії здійснені, всі контактні обстежені, персонал і діти, за людьми встановлений медичний нагляд, кому потребувалася госпіталізація, така госпіталізація здійснена, проведена заключна дезінфекція, проведено генеральне прибирання. Так що комплекс заходів вже на 90% виконаний. Єдине, що лишається тепер наглядати з нашої сторони за тим, як буде здійснюватися виписка, чи буде проведено контрольне обстеження, і в які терміни діти і персонал будуть допущені чи до роботи, чи до відвідування. Скажіть, будь ласка, це наразі перший і єдиний випадок сальмонельозу спалах в області? В цьому році так, але в минулому році було декілька спалахів. Були спалахи, пов'язані з яйцями, були спалахи сальмонельозу, пов'язані з використанням м'яса від тварин, стосовно яких не був проведений забій, вибачте, огляд перед забоєм, і стосовно яких не було видано документів стосовно безпечності м'яса. І я нагадаю, що попередні роки теж були спалахи, пов'язані з вживанням кондитерської продукції. І взагалі в Європі реєструється близько мільйона випадків сальмонельозу щорічно. В Сполучених Штатах 140-160 тисяч випадків сальмонельозу. За даними статистики, з кожним роком в Україні ця кількість збільшується. Чи можна пояснити таке зростання кількості спалахів на сальмонельозу? Це пояснюється одним тим, що якість і безпечність продукції, на жаль, падає. Продукція стає більш небезпечною. Як на мене, на фахівця, я пояснюю це тим, що немає пресінгу з боку держави. Держава відмовилася від контролю за виробництвом харчових продуктів. Ми забули, що харчові продукти є потужним фактором впливу на громадське здоров'я. Ну, ми знаємо, з 4 квітня, ну, буквально завтрашнього дня, відновлюється державний контроль за якістю продуктів харчування. І, ну, тобто довгий час діяв мораторій, зараз ми мораторій на перевірка. Наша установа не займається перевірками, але я хочу сказати, що державний контроль за якістю безпечністю продуктів означає не тільки перевірку. Безпечність і якість продукції в першу чергу має контролюватися лабораторними методами. І це означає, що я як представник держави мав би прийти в супермаркет, закупити за державні кошти продукцію, яка викликає в мене сумніви, дослідити її. Якщо вона в порядку, виробник і продавець про це навіть не мають знати. Але якщо вона не відповідає нормативам, тоді всі, хто задіяний в цьому ланцюжку, мають відповідати. На жаль, такого підходу у нас ще немає. А хто мав би виявити сальмонельоз в тих яйцях, які потрапили в дитячий садок? Ну, так як яйця не мають документального супроводу і маркування, то я не можу дати відповідь на це запитання. Але якщо поставщики працюють легально, то поставщик має документи від виробника, а виробник має супроводжувати свою продукцію документами, в якій засвідчена їхня безпечність. Такі документи видають державні контролюючі наглядові органи. Я знаю, що постачальник, який постачав цю продукцію, яйця в цей дитячий садок у місті Збариш, він також постачав цю продукцію по всьому районі. А чи досі він проводить постачання цієї продукції? Я не знаю цього поставщика і не маю права нічого стверджувати, так як продукція в садочку не мала документального супроводу. І яйця були не марковані. Тому я нічого не можу говорити стосовно поставщика. Взагалі траплялися до того такі подібні випадки, коли в дитячому садку так халатно ставилися до цієї продукції, не контролювали її? Все-таки яким чином в садочок могли потрапити яйця невідомо звідки? Все, не тільки в садочок, а й в магазини, і в кафе, і в інші заклади подібні продукти.
потрапляють за умови відсутності контролю вхідного. Коли відповідальна за це особа, а в даному випадку керівник, або сама не здійснює контроль, або не уповноважила відповідних людей на здійснення такого контролю. Чи траплялися летальні випадки? На щастя, ні. А наскільки складні ускладнення після перенесення вже цієї хвороби? Дякую за запитання. В абсолютній більшості сальмонельоз протікає у вигляді ентеритів або ентероколітів. Але приблизно у 2% хворих може бути сепсис. А сепсис розшифрується попадання сальмонел в коров, а звідси можуть бути ураження нирок, ураження суглобів, ураження оболонок головного мозку, гнійні абсеси в органах, внутрішніх органах і тому подібне. Тобто, в принципі, це залежить від вірулентності сальмонели, залежить від дози і залежить від організму, наскільки він на цей момент міг опиратися цією інфекцією. Більше того, є дані, що сальмонела здатна до внутрішнього клітинного паразитування. Тобто може формуватися носійство, в більшості випадків гостре, але ця персистенція всередині клітини – це питання, що невідомо, чим це може закінчитися. Саме для дітей можна вважати, що ця хвороба є більш небезпечною? Чи однозначно. Тому що ця хвороба, як правило, протікає по типу токсикоінфекції, там є як екзотакі ендотоксин. Більше того, розумієте, дитині на кілограм маси потрібна менша інфікуюча доза. І діти, як правило, не імунні до таких інфекцій. Як правило, для них це перша зустріч. Більшість з нас, дорослих, вже якимось чином зустрічалися з цими інфекціями. І в частини все-таки є набутий природнім шляхом імунітет. Тому дорослі більш стійкі, а діти більш вразливі. На жаль, наш ефірний час завершується, але ще хочу вас наостанок дізнатися. Знаю, що за даними вашої лабораторії було зафіксовано також вже один напад на людину кус кліщем. Можна вважати, що вже розпочався сезон і варто вже бути обережним? На жаль, сезон цього року розпочався дуже рано і вже фіксуються напади або присмоктування кліщів, що є небезпечними з точки зору бореліозів та анаплазмозів. Така проблема вже існує. Ну, тоді будемо обережними, будемо сподіватися, що все-таки мораторій скасується, і з 4 квітня ми вже будемо знати, що держава проводить перевірки харчових продуктів, і ми можемо їх безпечно вживати. Так? Будемо сподіватися. Я вам дуже дякую за розмову. Прошу. Глядачам нагадую, сьогодні ми говорили з Володимиром Паничевим, заступником директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.